Кава чи вино? Для цієї дівчини вибір не стоїть. Малювати свої картини вона може будь-чим. Вже більше 10 років Ксенія Доброчинська пише картини. Малювала вона з дитинства, однак бути художницею не мріяла. Зрозуміла це тільки в університеті. Художньої школи у мене не було. І коли, в принципі, я поступила на дизайн, я перший раз в житті бачила мольберт на екзамені вступительному і зрозуміла, що потрібно на ньому рисувати. Ксенія робить портрети з вінілових пластинок та магнітофонних стрічок. Тут і Пугачова, і Розенбаум, і Адріано Челентано. Згадує, саме ці роботи представляла на першій виставці. Зробила Висоцького, а потім прийшло бажання робити тих музикантів, які мені близькі. Я цю серію назвала «Ностальгія по дитинству». Один портрет з цієї серії є у Кузьміна, мультимузиканта і певця. Тому я цим дуже горжусь. Такі картини – дуже кропітка робота. На виготовлення однієї інколи може піти більше місяця. У колекції дівчини і картини, написані маслом. Її роботи вже бачили не одну виставку. Полотна виставлялись у Прибалтиці та Європі. Робіт у колекції Ксенії безліч. Дівчина вже і сама збилась з рахунку. Ще одна пристрасть художниці – кава. Нею вона також малює. Ось це котик. Справа нарисован заварным кофе. Как бы вот эти вот средние работы и собачка нарисована растворимым. Ксения каже, идея писати кавою прийшла випадково. Я была за границей и красок с собой не взяла, был дождь, мне было не с руки ехать покупать краски. И я начала искать в квартире что-то, чтобы оставляло след на бумаге, потому что очень хотелось рисовать. Цього разу дівчина також буде малювати кота. До тварин у неї особливе ставлення. Усе, що потрібно – заварна кава та вода. Техніка написання кофе, вона схожа з акварелью тим, що в акварелі допускається прозрачність, допускаються потеки, наоборот, це робить роботу красивою. Вот, в принципе, я уже сделала один слой, и мне нужно ждать время, потому что получается отмывка. Если мы кладем на мокрый слой мокрое кофе, оно не становится темнее, оно становится светлее. Ще один експеримент Ксенії – вино. До нього вона прийшла вже після кавового розпису. Потому что я уже знала, что можно писать всем, что оставляет след на бумаге. Вином писати складніше. Картина довго висихає і з кольором вгадати важко. Дівчина запевняє, для неї головне не чим та що малювати. Головне – сам процес. Та у планах Ксенії все ж є пару нових ідей, чим ще можна писати. Але поки художниця не зізнається. Ну, все, картина готова. Зараз ми вам її покажемо. Ось такий от веселий котик. Катерина Шапка, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».